Поспав називається, да? Роксі, я тобі дома все настелив. Як ти це так зробила? Йо-моє, як тебе тепер з ними доставати? Тор, кажись похожий на тебе. А, мишенятка, я вас забув ще замазати, ану. На сьогодні треба ще ж замазати, самого ранку вас. Хоч мамка вас кормила, я ще докормлю. Будете в мене колобочки. Колобочки, не борочки. Люди, ми вже як в маршрутці.